Відкриттю другої зміни в літньому таборі Трембіта, що в Циганівцях, передувало освячення статуї Божої Матері, заступниці дітей. В освяченні скульптури, крім духовенства, взяли участь місцеві вірники, школярі. Вони прийшли сюди, щоб збагатитися духовно. Відтак діти попрямували на урочисту лінійку з приводу відкриття другої зміни. Почесними гостями цього дійства були представники районної влади, соціальних служб, будівельники, місцеві депутати. Нинішньому сезону передувала продумана немала підготовча робота. Якщо дивитися в цьому році, то за першу зміну дітей-залізничників оздоровилось 84 дітей. В другій зміні, яку ми сьогодні відкривали, 96 дітей-залізничників. Тобто, грубо, 75-80% в кожну зміну оздоровлюється дітей-залізничників. Добре організоване оздоровлення, цікаве і змістовне дозвілля є традиційною візитівкою цього літнього табору. Для дітей щоденне калорійне п'ятиразове харчування, затишні корпуси, басейн, гойдалки. Якщо повна вартість путівки 1750 гривень на 14 днів, тобто 125 гривень койко-день обходиться на одну дитину, це нижче середньої по Закарпатській області, де 135 гривень, то залізничники платять максимально 450 гривень батьки, а ті діти, які приїхали до нас з гірських районів, вони отримують путівки безкоштовно. Протягом зміни діти займаються в різних гуртках, випускають стінгазети, беруть участь у цікавих конкурсах, вікторинах, спартакіадах. Для них закупили спортивний інвентар, проводять захоплюючі дійства. Цей сезон ми вносимо більш-менш такі, можна сказати, новшинства. Це гуртки з декупажу, це ліпка з пластиліну. Багато дітей тут відпочивають не вперше і кожен раз їм цікаво. Адже припадає до душі дружня атмосфера. Вона складається з перших годин перебування тут. Мені подобається сама атмосфера цього табору, і мені подобаються люди, які тут є, ну і дискотеки. Це найкращий табір на Закарпатті. Чисте повітря, настояне на буйносвіті літа, цілюща вода, щедре сонце доповнюють враження дівчаток і хлопчиків, як нашого краю, так дітей зі Львова та Києва під час відпочинку в оздоровчій базі Трембіта.